Ну, а тепер від справ міжнародної політики переходимо до локальних, але не менш важливих. Нагадаю, від 10 травня в Україні запрацювала програма «Є-відновлення». Це коли люди через портал «Дія» можуть подавати заявки на відновлення зруйнованих внаслідок воєнних дій приміщень, житлових будівель. І от детальніше про те, як відбувається, бо фактично вже 2 місяці діє це «Є-відновлення». І будемо розпитувати Олени Шуляк, народної депутатки, голови партії «Слуга народу». Пані Олено, вітаю. Доброго ранку. Щойно ми з Дмитром Кулебою говорили, тепер на внутрішні справи, тому що це про «Є-відновлення» йшлося від самого початку фактично російського вторгнення, коли почалися ці руйнування. Наскільки люди активно користуються цим інструментом і подають заявки? От 2 місяці – це вже достатній термін, щоб підсумувати. Два місяці, можемо підбити перші підсумки. 26 600 заявок станом на вчорашній вечір подали українці. Звичайно, це не остаточніші заяви за програмою «Є-відновлення». Я так розумію, є певні обмеження, тому що ця програма працює лише тоді, коли ти подаєш заявку, по-перше, виключно через Дію, а по-друге, твоє пошкоджене майно повинно обов'язково бути зареєстровано в реєстрі речових прав. Цей реєстр почав працювати в нашій державі в 2013 році, і багато майна, воно ще до цього реєстру не внесено. Тому я, користуючись нагодою, звертаюся до всіх українців обов'язково свою нерухомість звернутися до ЦНАПу, до реєстратора державного, до нотаріуса і зареєструвати, щоб вона все ж таки була занесена до державного реєстру. Але станом на сьогодні 26 600 заявок, 1839 українців вже отримали кошти безпосередньо на свої рахунки. Це більше, ніж 149 мільйонів гривень, якщо підсумувати. А ці гроші можна буде використати протягом 1 року для придбання або будівельних матеріалів, або для придбання будівельних робіт. Якщо людина протягом 12 місяців ці гроші не використовує, вони автоматично будуть списані і знову повернуться до державного бюджету, де потім з ними можуть скористатися вже безпосередньо ті люди, кому ця допомога більш потрібна. Тут відразу уточнення. Наскільки я розумію, ці гроші працюють так, як ота ковідна тисяча. Так. Тобто є картка віртуальна, на яку зараховується, і ви з нею можете розраховуватися за будівельні матеріали. Є картка, можна відкрити цей рахунок, піти до банку офлайн, можна відкрити цю картку онлайн. Є банки, які приймають участь в цій програмі комерційні, є банки, які безпосередньо належать державі. І ми бачимо, що там кількість банків, там різні банки приєднуються для того, щоб, ну там, скажімо, покриття всієї України було якнайшовніше. Ширше. Добре, але тільки гроші, матеріали? Тільки матеріали або тільки роботи. Принцип один в один, як робило це Міністерство цифрової трансформації для цієї ковідної тисячі, коли ми підтримували креативні індустрії, коли ми це ще називаємо, знаєте, як мічені гроші. Тобто ти їх можеш використати виключно цільовим способом, якщо там підприємство має відповідні коди, відповідні кведи, коли держава бачить, що воно займається саме або продажем будівельних матеріалів, або виробництвом будівельних матеріалів, або надання послуг на виконання будівельних робіт, такі підприємства, вони отримують ці гроші від людей. Якщо підприємство займається там якоюсь іншою діяльністю, ну, звичайно, сама оця система, сам механізм компенсації, він не спрацює, тобто не можна буде ці гроші використати нецільовим способом. Добре, дрова купити не можна буде за ці гроші. Не можна дрова. Поясніть тоді, будь ласка, як відбувається оцінювання і скільки грошей людина може отримати найбільше? Там же ж є обмеження якесь? Є верхня межа. Я повторюю, що це перший етап компенсації за знищене, зруйноване житло. Є верхня межа – це 200 тисяч гривень. І ми розуміємо, що за 200 тисяч гривень це люди будуть робити такі швидкі поточні ремонти, тому що величезна ще кількість людей має зруйноване житло, якого взагалі зараз немає. А величезна кількість людей має житло, яке потребує капітального ремонту, і ця сума набагато вища, ніж 200 тисяч. І це вже наступні етапи програми компенсації. А для того, щоб взагалі відбулася оця компенсація, потрібно обов'язково
запросити до себе представників комісії, яка створена при органах місцевого самоврядування. А ця комісія приходить з відповідним уже чек-листом. В чек-листі дуже чітко прописано, яке пошкодження має певну вартість. Ну, тобто, якщо в тебе пошкоджені вікна, вже зафіксована вартість. Ну, тобто, комісія не проводить відповідну оцінку, Кабмін вже сам порахував, вивів середні показники. Це дуже добре, тому що немає такого поля для маніпуляції, для якогось там недостовірного оцінювання. Тобто дуже чітко прописано, скільки коштує там метр квадратний пошкодженої там покрівлі, наприклад, скільки коштує пошкоджене вікно, двері, скільки якісь там інші пошкодження в вигляді матеріалів чи виконаних робіт. І проходячи за цим чек-листом, представник комісії швиденько зафіксував, помножив там кількість пошкоджень на ту вартість, яка зафіксована в чек-листі згідно постанови Кабміну, вивів суму компенсації, заніс дані обов'язково до реєстру пошкодженого і зруйнованого майна. Тобто, якщо чиновник дані не вніс до інформаційної системи, людина не зможе отримати компенсацію. А потім вже відбувається все досить швидко. Держава на центральному рівні, вона зробила і надала дві речі для допомоги місцевій владі. По-перше, розроблений цифровий механізм, взагалі, як ця компенсація відбувається, створений відповідний реєстр пошкодженого і зруйнованого майна. Він наповнюється з двох сторін. З одного боку, безпосередні громадяни через Дію, через НАПи, через нотаріусів, вони подають інформаційні повідомлення. А з іншого боку, сама місцева влада вносить до цього реєстру всю інформацію, яка стосується не тільки пошкоджень житла. Ми думаємо, що цей реєстр, він потім стане взагалі таким майданчиком для того, щоб стати наповнювати реєстр збитків, над яким зараз працюють на міжнародному рівні. А друге, що надала центральна влада, що надала держава, це створений фонд ліквідації наслідків збройної агресії, і в ньому він наповнений коштами. 62 мільярди гривень в ньому було сформовано на початок цього року. Звичайно, вже зараз в цьому фонді грошей менше, тому що йдуть відповідні виплати, йдуть відповідні ремонти і таке інше. Але на сьогодні держава забезпечила грошима і забезпечила самим цифровим механізмом. І зараз величезна відповідальність на органах місцевої влади, щоб швиденько працювали ці комісії. Про місця. Я бачу, у вас там детальна статистика. Є в мене статистика в розрізі. Є статистика, які області ведуть перед у кількості поданих заявок? Харківська, Київська, Херсонська, Миколаївська, Донецька – це ті області, які на сьогодні найбільше отримали заявок на компенсацію за програмою «Євідновлення». Ми бачимо величезна кількість заявок стосується Херсонської області в результаті тих пошкоджень, які відбулися після підриву Каховської ГЕС. І ми, коли ухвалювали закон про компенсаційні механізми, ми прописували, що це не тільки від пошкоджень, потрібна компенсація не тільки, коли пошкодження в результаті якихось бойових дій чи в результаті ракетних обстрілів, але й в результаті диверсій, терактів і таке інше. Тому якраз всі, хто постраждав саме від повені, вони також будуть отримувати таку компенсацію. Ми бачимо по статистиці, наприклад, і місто Київ, майже 700 заяв отримано місцевою владою на компенсацію. 49 лише заяв відпрацьовано. Величезна кількість заяв знаходиться ще в процесі оброблення. А скільки триває цей процес оброблення? От від моменту подання заявки? Дивіться, законом ми розраховували, що від моменту подання і до моменту отримання компенсації 30 днів. Ну, тому що ми розуміємо, наскільки людина швидко повинна отримати ці кошти, провести закупівлю, зробити ремонти, тому що там і попереду новий опалювальний сезон. Але на сьогодні порушуються ці терміни. І зі свого боку ми на рівні парламентського комітету і Міністерства відновлення постійно проводяться такі інформаційні, скажімо, різні події для того, щоб допомагати громадам і створювати комісії, розповідати, як працювати в реєстрі пошкодженого майна,
питання, як працювати безпосередньо з людьми. Станом на сьогодні 512 комісій створено. Це ще не остаточна цифра, тому що в нас більше, ніж 1000 громад. Звичайно, можна сказати, що не у всіх громадах були там пошкодження, але майже у всіх громадах живуть внутрішньо переміщені особи. Це більше, ніж 5 мільйонів наших громадян. Я впевнена, що у багатьох із них є проблема з руйнуванням їхнього житла. Тому, незважаючи, де знаходиться громада, потрібно створювати комісії, наповнювати інформацію, спілкуватися з людьми, які на сьогодні мають величезну проблему, коли в них пошкоджені домівки. Пані Олено, я хотів такий момент уточнити, чи передбачений він. З Київською областю, яка серед лідерів, зрозуміло, тут відремонтували, що могли відремонтувати, і ймовірність повторного прильоту цей самий будинок мінімальна. Але, наприклад, Херсонщина чи Харківщина, там є ризик, що людина може потрапити раз, два, три під обстріл. Чи передбачено варіант, якщо людина отримала за програмою «Є-відновлення» кошти, відремонтувала будинок, а потім якийсь осколок ще знову прилетів і знову її вже відремонтований будинок знову зруйнував? Так, немає обмежень, тому що ми розуміємо, де ми зараз зіткнулися з яким ворогом, і розуміємо, що і обстріли можуть бути, і можуть, звичайно, можуть руйнуватися і пошкоджуватись будинки, які вже були відремонтовані. Тому, незважаючи, скільки разів потрібно буде ремонтувати такі будівлі, скільки разів держава буде надавати таку компенсацію. В такому разі наступне логічне питання – хто контролює оці комісії? Чи є якийсь контроль за комісіями? Тому що, припускаю, немає ніяких фактів, але припускаю, що буде спокуса комісії виділити комусь трошки ще додатково, або побачити ураження чи там пошкодження вікна там, де його нема, просто замінити можна на новіші вікна. Знаєте, неможливо зараз комісії такі робити порушення, тому що в нас така тотальна цифровізація. Фіксується, яка людина подала заявку, фіксується безпосередньо в цифровій системі, які у людини пошкодження в тому чи іншому приміщенні. Як саме комісія ці пошкодження прораховувала? Фіксується фото, ви маєте на увазі. І фотофіксація, і обов'язково є і опис цього всього. Бачить людина, бачить комісія, є оцей чек-лист, де зафіксовані всі пошкодження, і це все також знаходиться в реєстрі пошкодженого і зруйнованого майна. Тут же знаходиться вся інформація, яка стосується права власності. Тут же вся інформація, людина отримала гроші, коли вона отримала, з якого банку, як вона їх потім витратила. І це все прозоро, це відкрита інформація. Це все прозоро. Ну, я думаю, що відкрита ця інформація бути не може, тому що є там і захист персональних даних, і взагалі ми також захищаємо інформацію від Росії, але у Міністерства відновлення, у комісії органів місцевої влади є доступ до цього реєстру, до повної інформації, і завжди це можна подивитись, перевірити. Навіть якщо там протермінована якась заявка, це все видно і завжди це і видно, і зафіксовано. І це завжди може стати там основою якихось там перемовин з місцевою владою, чому, наприклад, не так швидко працюють ці комісії. Дякую за уточнення і пояснення. Будемо далі тоді зустрічатися з приводу «Є-відновлення». Олена Шуляк, народна депутатка України, голова партії «Слуга народу», була в нашому ефірі.